22 грудня у дитячій школі мистецтв відбувся святковий новорічний концерт. Незмінні класики Шуберт, П'єрпонт, Моцарт звучали з інструментів скрипалів, домристів, бандуристів та інших. Учні разом з викладачами дарували неперевершені мелодії, танці і пісні. Оскільки концерт був благодійним, зібрані кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Пропонуємо вам поринути разом з нами у світ мелодій та насолодитися виступами вихованців дитячої школи мистецтв. Висловлюємо величезну подяку нашим захисникам та захисницям, що маємо можливість насолоджуватися такими моментами. Поки ви бороните Україну на передовій, ми підтримуємо культурний фронт, виборюємо нашу перемогу разом.